І ще одна приголомшлива шкільна історія. У Дніпрі п'ятикласник спробував вчинити самогубство. Зараз він у тяжкому стані, у реанімації. Що змусило хлопця зважитися на такий крок, з'ясувала Олена Мендалюк. Трагедія сталася вдома. Коли мати прийшла додому, побачила сина у петлі. Уже майже добу він у реанімації. Підключений до апарату штучної вентиляції легень. Батьки категорично відмовилися від коментарів. Правоохоронці попередньо кваліфікують подію як суїцид. Близько 10-ї години вечора до лікарні міста Дніпра доставлений хлопчик 2007 року народження, попередньо після спроби самогубства. Хлопчик з першого класу навчався у 26-й школі. Вчителі у його поведінці нічого підозрілого не помічали. Кажуть, був активним, з однолітками не конфліктував, хіба що поведінка кульгала. Подвіжний, як і всі. Замічання на уроки, як і всі. Що стосується учоби, то в міру своїх способностей. Ему, как и другим детям, делали замечания по поводу его поведения. Бывает такое, что он ведет себя не как подобает учащемуся. Учительница мне пожаловалась и сказала, что ребенок на уроке сидел, ничего не делал, и еще мало этого, он разговаривал по телефону со своими друзьями. Довести учня до самогубства могли вчителі, вважають активісти. До такої версії вони дійшли після спілкування з батьками однокласників. Булінг внутрі школи, тобто цього мальчика пресувала кто-то из учителей. Сейчас я не буду называть конкретное имя, фамилию, потому что факт еще не установлен полностью, не задокументирован. Но могу сказать, что за последние несколько лет это не первая попытка суицида в 26-й школе. Не виключають активісти й того, що призвести до спроби самогубства могло розлучення батьків. Хлопець – єдина дитина в родині і міг боляче це сприйняти. Є ще одна версія. У поліції припускають, що це міг бути нещасний випадок. Олена Мендалюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал «Інтер», Дніпро.